допомога бізнесу. Частину франківських ФОПів звільнили від сплати єдиного податку за квітень. Відповідне рішення прийняли місцеві депутати на позачерговій 39-й сесії. Така ставка буде застосована до суб'єктів підприємницької діяльності, які до 1 липня 2020 року подадуть до Івано-Франківського управління, головного управління ДФС в області відповідну заяву щодо застосування пільги із зазначенням виду діяльності і місця здійснення діяльності. Крім того, міська рада звільнила від сплати за тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності на період із 17 березня 2020 року до дня закінчення дії карантину суб'єктів господарювання, які користуються окремими елементами благоустрою комунальної власності. Також звільнили від сплати орендної плати орендарів об'єктів комунального нерухомого майна, розташованих у діючих закладах освіти. Іншим орендарям, значить, з 1 березня по день закінчення карантину пропонується дати можливість розтермінувати за їхньою заявою до кінця року орендну плату. Крім того, цим проєктом рішення пропонується не нараховувати будь-які штрафні санкції, якщо в орендарів виникла заборгованість орендної плати з 1 березня по день закінчення карантину. Франківська міська рада вирішила надати одноразові матеріальні допомоги у розмірі 10 тисяч гривень франківським медикам, які у квітні лікували чи обслуговували пацієнтів із коронавірусною хворобою. Працівникам не тільки міських закладів, а й обласних, які лікують коронавірус, це моя була пропозиція, виплатимо за квітень місяць матеріальні допомоги медичним працівникам. Під це підпадають відповідно медичні лікарі, медичні сестри, молодший медичний персонал, технічні та допоміжні працівники. Тому ми в цьому напрямку десь пропонуємо це зробити. Тобто жодної копійки, поки що з державного бюджету не надійшло на обіцяні виплати. Ми виплатили за березень місяць 6,5 мільйонів з міського бюджету, який раніше ми з вами затвердили. Зараз за квітень пропонується таким чином.